Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Співачка Оля Цибульська підтримала Аню Трінчер після новини про її розлучення з блогером Олександром Волошиним. Артистка не стала роздавати поради, а лише сказала, що бачить в ній себе 10 років тому. На своїй сторінці в інстаграм Цибульська сказала, що кохання це перш за все рішення бути разом. Єдине, що хочу сказати, я обіймаю тебе у тобі сьогоднішній я бачу себе 10 років тому. В тебе дійсно є ти, щоб не відбувалося навколо, так мала ми в лані повуха, але ми звідси виберемося. І я з тобою вірю, що ти зустрінеш свою людину обов'язково цьому і тебе, сказала Оля. Таке висловлювання цибульської насторожили і шанувальники. Вони почали переживати, що в їхнього кумира теж проблеми в стосунках з чоловіком, з яким цибульська разом вже багато років і виховує сина. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. До того ж, чоловік цибульської все рідше і рідше і з'являється в її соцмережах. Співачка Анна Трінчер офіційно оголосила про розлучення з чоловіком Олександром Волошиним, за якого вийшла заміж у 2022 році. На своїй сторінці в інстаграм вона опублікувала діалог з ним, в якому вони розставили всі крапки над і з ролика. Стало відомо, що проблеми в парі почалися ще півроку тому, коли у Волошина діагностували депресію. Він зрозумів, що більше не може робити свою дружину щасливою, тому ухвалив рішення про розлучення. Також Волошин розповів, як. Так на розлучення Стрінчер відреагували його батьки. За словами блогера, вони сказали, що людина, яка буде йти з ним по життю, повинна бути в хороших з ними відносинах. Це дуже болісна для мене тема. Розлучення це маленька смерть, додала Трінчер. Після цього вона розплакалася, як і Волошин. Також трінчер написала: Ми дорослі люди, і так буває. Головне, щоб кожен був щасливий. А разом чи ні, не важливо. Сподіваюся, ви будете згадувати нас з посмішкою, як і ми одне одного. Дякую всім. Спасибі тобі, Саш. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш. Наш канал, тисніть на дзвіночок, почуємося.